Працівники Дніпропетровського театру опери та балету готують останній грандіозний концерт у цьому сезоні. Говорять, час пройшов дуже плідно та насичено. Резонансними подіями сезону стали прем'єри нової вистави «12 стільців Фокстрот Ніколаєва» та великого концерту «На дві дії», одну з яких покажуть 27 червня. Ми створили в цьому році дуже великий концерт, який називається «Праздник на пуантах». І от цю частину, одну, этого праздника на пуантах мы покажем на закрытие сезона, потому что первая часть, первое отделение будет отведено опере, а вторая часть – все балету. Актори театру говорять, роботи переробили цілу купу. Працюючи над новими виставами, які презентували на цій сцені, їм вдалося зробити ще кілька кроків уперед. От ми закінчуємо концерт, а ми в концерті танцюємо «Баланчина» на музику Чайковського ПДД. Во-первых, оно совсем, как вам сказать, другое, это баланчина. Не совсем, может, классическая, есть очень много интересных элементов, ободок, поддержек. Вот это был тоже новый шаг в этом сезоне, новый кусочек. Я тороплюсь, а ты не торопись, каждый восьмую. Тим часом робота над підготовкою до наступного сезону вже йде повним ходом. Про свої плани працівники театру розповідають натхненно та із захопленням. Ми мечтаємо про те, щоб поставити огромний гран-балет «Байдерка». Він сравнім з такими балетами, як «Лебедине озеро», як «Спящая красавица», ну і «Байдерка». Звісно, це три гран-балета, які просто необхідні театру, опери і балета. Откроється театральний сезон. Думаю, что где-то в сентябре, и мы откроем премьеру оперы «Травиата», которая уже довольно долго готовится у нас в цехах, и идет постановка этого произведения. Я думаю, что опять же мы порадуем новой сказкой к Новому году детей. На останній концерт у цьому сезоні, запланований на 27 червня, актори запрошують городян та гостей міста. Запевняють, їм буде чим приємно здивувати глядачів. Марія Козлова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.